Фермеры создают штабы самообороны против продажи земли. Так, по словам нардепа Сергея Каплина, защищаются от земельного рейдерства в Полтавской области. О своей проблеме они рассказали на областной конференции фермеров и землевладельцев. Депутат уверен, что аграрный сектор способен поставить на ноги экономику страны, но для этого нужно продлить мораторий на продажу земли хотя бы на ближайшие 4 года. Україна однозначно аграрна держава, Україна однозначно має великі шанси і велике майбутнє. І українське село ще під ручки візьме і підведе нову національну індустрію, промисловість і проведе нову індустріалізацію. І саме завдяки аграрно-промисловому комплексу у нас відновлено буде наші фабрики і заводи, у нас відновлено буде авторитет держави.